Добрий вечір, любі друзі. Сьогодні в нас буде прямий ефір. Це друга частина. Друга частина майстер-класу, яку ми проводили раніше. От, і сьогодні буде в нас продовження і завершувальний етап. Ми сьогодні будемо проводити ефір з олійного живопису в техніці голландського живопису з художницею Мирославою Волощук. От наразі ми чекаємо на її приєднання. От. Зараз у вас перед екраном картинка, яка вже картина, яка зроблена пані Мирославою в Гризаллю. Це був другий етап після нашого ефіру. Першу частину ви зможете подивитися в нас в акаунті Open Art Academy. Там початок, і пані Мирослава чарівно так покроково розповідала свої дії. От, і наразі ми чекаємо на приєднання, і вже пані Мирослава нам більше з вами розповість саме про етапи і про створення роботи. Ну, от зараз я пробую приєднати. З вами ефір. От ще раз нагадую, дякуємо, що ви приєднуєтесь до нас. Добрий вечір, пані Мирослава. Добрий вечір. Зараз я спробую камеру переключити. Ось. О, супер. Добрий вечір. Раді вас бачити. Раді вас бачити. Друзі, сьогодні з нами, я ще раз вам хочу познайомити вас з художницею. Сьогодні з нами в прямому ефірі художниця Мирослава Волощук. І сьогодні друга частина цього прямого ефіру. От, і пані Мирослава, я вам передаю слово, тому що я бачу таку вже красу у вас за спиною. Це картина, яку я показувала в попередньому прямому ефірі. Ви щойно показували в Гризаль, показували етап в імприматурі. І зараз уже картина покрита фарбою. Не повністю, є ще деталі, які ми сьогодні будемо домальовувати. Це такий перехідний етап, основний етап основних таких кольорових плям. Зараз вам можу я покажу трішки ближче, не знаю, як якість зображення. Так, щоб... Ви знаєте, чудово, да, і різкість гарна, і так, такі гарні квіти вже, гарно видно. Так. Видно, так? Так. Я ще, напевно, саму картину підставлю. Уже фон просох, квіточки, тому що трішки цього разу робила перерви в роботі, тому вже більш-менш так підсохла, навіть можу торкатися до самої роботи. І сьогодні ми промалюємо такий невеличкий кусочок, я його зараз наведу, покажу, і далі будемо працювати з деталями, саме з такою мілкою дрібною промальовочкою. Ось, як ви можете побачити, так уже видно сформовані об'ємні квіти. Вони не є плоскі, вони вже відчуваються так, що піон, він у вигляді кулі, він має об'ємчик. І так от по всіх квіточках можна побачити. Плюс кольорова гама і от сама ритміка роботи. От, що для мене важливо, щоб було рівномірно, гармонійно розподілено всі детальки. Ось. І сьогодні будемо працювати вже над самими такими деталями. Зараз я спробую камеру так навести саме на ту діляночку, яку ми будемо з вами промальовувати. Ой, чудово.
Чудово, чудово. І, друзі, я хочу вам нагадати, художниці буде дуже приємно, да? І я бачу, що ви надсилаєте і вогники, і серденьки. Щиро дякуємо вам. Це насправді, ну, підтримує художницю. І хочу вам нагадати, що наразі на віконці, де пані Мирослава от нам показує, да, йдуть повідомлення. І якщо ви пальчиком тицьнете на ці повідомлення, то вони, ну, якби донизу зникнуть, да, і вам буде краще видно це віконце. І також нагадую вам, що наразі у вас є така чудова змога задавати запитання, да, тому якщо виникають запитання, будь ласочка, задавайте, ну, гірші, поганих запитань не буває, гірші запитання – це ті, які ми не задаємо, добре? І я передаю слово пані Мирослава вам, да, ви вже там пензлик до рук взяли, я бачу. Так, залишилися ось кілька квіточок непромальованих, вони саме іще в тому стані, як були на попередньому нашому прямому ефірі. І можна побачити, так, що деякі діляночки білі, вони мають бути в мене максимально світлі, а деякі затемнені. Ось. І вже так я розпочинаю свою роботу. Олійна фарба використовується ріденька, тобто багато розчинника, трішки пігменту. І воно дає таку теж ігру кольору, ігру відтіночки. Особливо це помітно на квіточках, які теплих відтінків. Можливо, холодний через екран так не буде видно синій відтіночок, але в теплих воно дуже гарненько проглядається. І уже дотримуючись цієї градації темного світленького, я починаю промальовувати, приєднувати відтінки. Фарби олійні я вже розмістила на палітру. У мене палітра така саморобна. Я використовую попередній ефір, я розповідала більш детально. Ну і зараз, поки прописую квіточку, теж розповім. Я використовую полотно, просто невеличкий шматок полотна, як палітру. Ось для роботи, і вже так розвожу самі фарби. Ось. І що дає підмальовок в даній роботі мені? Зрозуміти, побачити градацію темного світлого, окрім того, що дає просвічування і такі от нижній відтіночок теплий просвічується. Крім цього, я можу гарно продивитися градацію, де мені потрібно темніше робити, де світліше. І чим вище, тим квіточка буде світліше йти. І фарбочки ріденькі, вони легше наносяться, краще можна промалювати деталічки. Так, і я хочу нагадати, що саме, да, правильно, ця техніка називається техніка лісіровки, так, пані? Так, так. Це техніка лісування, імприматура ще її називають, та підмальовочок. На попередньому ефірі розповідала, можливо, хто не бачив, можу розповісти ще раз різницю між підмальовочком та імприматурою. Наноситься фарба ось однаково, створюється картина, композиція, ну, ніби як в сепії, так? Все одного відтінка, тільки світліше, темніше. Ось. І підмальовочок, він дає розуміння того, які квіти, які саме деталі мають бути самі світлі, які темніше потемнити потрібно. Тому що коли робота складна, має багато деталей і потрібно досягнути такого ефекту простого,
контуру, об'єму, то під малюночок мені в такій роботі дуже допомагає. А техніка лісіровки, висування, так, або імприматура, ще її називають, вона дає можливість такою дуже тонким шаром наноситься фарба, і таким чином можна зробити таку градацію відтінків, коли один відтінок проявляється через інший відтіночок. Ось. На теплих квітах, на піонах це можна гарно роздивитися. Шкода, на самих прямих ефірах, напевно, якість відео не дозволяє побачити тонкі моменти, але вони дуже цікаво, гарно поєднуються і грають на картині. Ось. І таким чином наша квіточка створює об'єм, і я можу гарненько побачити. Ось, і ще, напевно, зелені трішечки добавлю. І ось такого плану вся моя робота проходить на картині. Ось. І що я вам ще сьогодні таке розкажу? Ага, напевно, стосовно пензликів, які я використовую. Якщо в загальному, в мене є дуже великий вибір пензликів. Зараз я вам покажу. Це така невеличка частинка. В мене таких стаканчиків, напевно, штук 6-7 різних пензликів. Я їх періодично сортую за формою, за жорсткістю, але в процесі роботи вони все одно в мене міксуються, переміщуються, і в мене їх є дуже багато. Я люблю в роботі використовувати різні пензлики. Ось, тому що навіть однакової форми пензлики, вони бувають різні по жорсткості, і вже фарба лягає зовсім по-іншому. Якщо пензлик жорсткий, можна більш таку чітку лінію зробити. М'які пензлики, вони краще, плавні переходики з ними получаються, такі майже непомітні, такі дуже плавні. Я в майстер-класі по лаванді показувала ось цю техніку плавних переходів за допомогою ось таких от м'яких пензликів широких. Ой, чудово, чудово. Я дуже дякую вам, що ви згадали саме про лаванду. Да, і я хочу зараз, друзі, вам трішечки розповісти про міні-курс, який створила пані. Ой, зараз хвилиночку. Да. Я просто тут понавідкривала віконець, і зараз хочу відкрити вам і показати саме, як це як можна доєднатися, да, саме на курсі. Як ось такий, зараз хвилиночку. От на сайті Open Art Академії автором курсу «Квіти олією» є Мирослава Волощук. І я хочу вам трішечки розповісти, як вам можна знайти, да, цей міні-курс. Ви заходите на сайт. Сайт називається в нас openartacademy.com. От. Заходите на сайт, і ось тут буде у вас така загальна сторіночка, да? Тут ви зможете побачити, от я трішечки, да, переведу, ось тут є продукти, да, ви натискаєте, є курси, марафони, майстер-класи, безкоштовні майстер-класи в нас, і ви обираєте курси, да? Далі, ось я зараз натискаю на курси, і висвітлюються всі курси. І ось тут, от дивіться уважненько, да, для вашої зручності в нас є фільтр. І ви можете натиснути на цей фільтр, обрати олійний живопис,
да, і застосувати фільтр. І вам вийде віконце таке, да, де ви побачите саме всі майстер-класи олійного живопису. Але я хочу наразі вам розповісти про курс, який створила Мирослава Волощук. Він так і називається «Квіти олією». От на цьому курсі пані Мирослава таким методично і покроково пояснює, як малювати лотос, ірис, лаванду та гортензію олійними фарбами. І ось так, якщо ви прогорнете, да, тут є опис курсу, є пояснення. От є, що ви отримуєте в результаті, да, того, якщо ви приєднаєтесь до курсу. Ось наразі підвантажуються роботи з курсу. Я вам, ну, ви також зможете їх подивитися. І ось саме майстер-клас з малювання лаванди, от який згадувала пані Мирослава. Да? І от на цьому майстер-класі пояснюється, як робити саме фінішні моменти на роботі. Да? От, але далі є майстер-клас, як малювати гортензію, да? Лотос. І такий, зараз от я перегорну вам ближчечко. Зазвичай люди так трішечки губляться, коли сідають за біле полотно, от, і хочуть намалювати ірис, да, і от пані Мирослава дає дуже таке покрокове пояснення, саме як малювати квіти. Тобто цей міні-курс, от пройшовши цей міні-курс, ви вже будете не боятися білого полотна, да, і зможете малювати квіти олією, тому що там є і пояснення, які фарби підібрати. От дивіться, далі є програма курсу, є відео про матеріали, пояснення, да, і далі йдуть майстер-класи. От я ще хотіла б звернути вашу увагу, що є три тарифи, да, і в кожному тарифі різні умови під'єднання, підключення. Тобто є тариф без зворотнього зв'язку, да, там, де ви просто приєднуєтеся і малюєте самі. І ось тут далі йде пояснення по тарифам, от без зворотнього зв'язку, да, доступ 3 місяці, зворотнім зв'язком 6 місяців, і далі є VIP-тариф. От я не буду зараз детально пояснювати, да, ви вже там, коли зайдете, то уважненько все, ну, передивитися, ознайомитися. От тут далі йдуть відповіді на часті запитання, ви також можете ознайомитися з цим. Хочу ще раз вам нагадати, що на Open Art Академії є така послуга придбати частинами. Тобто ви також можете придбати частинами, доєднатися до курсу, да, і зробити там 3 платежі чи 4 платежі, то вже як ви оберете для себе. Да? От, тобто нагадую вам, дивіться, сайт openartacademy.com. Ми обираємо курси, от, обираємо з вами техніки, це олійний живопис, да? Обов'язково потрібно натиснути «Застосувати», от, і от зараз повинен підвантажитися цей курс, чомусь не підвантажується, зараз, ну, трошки не дуже гарний інтернет, можливо, от, і ось курс «Квіти олією», от, запрошуємо вас, приєднуйтесь, і ви насправді будете після цього курсу малювати квіти, ну, не знаю, не боятися малювати не з заплющеними очима вже ж, але будете малювати. От. Дякую вам за увагу. І зараз я знайду віконце, де наша робота. Пані, дякую, пані Мирослава. Ви там, я бачу, пензлика взяли знову до рук. От, і серденьки йдуть, да, нам.
От, і друзі, якщо хочеш, я вам нагадати, якщо у вас є побажання чи запитання якісь, да, щодо роботи, щодо етапів роботи, от зараз, саме зараз, дуже гарна нагода задати запитання пані Мирославі. От, і я передаю вам слово, пані Мирослава. Я вже домалювала, завершила з блакитними квіточками і тепер повертаюся до піонів. Вони ще не до кінця просохли, тому що я десь вчора, після вчора тільки працювала з ними, але зараз якраз я можу попрацювати з заключними деталями. Там, де саме більше джерело світла, так, потрапляє, будуть самі світлі моменти. І ось зараз я додаю світла, об'єму, от саме на такі от детальки. Це може бути як біла фарба, так і фарба вже світло-рожева, і плавні переходики, якби формую ось ці верхні пелюсточки. Теж фарба доволі рідка. Плавненькі переходики. І одразу квіточка ніби як витягується вперед. Вона вже стає такою більш об'ємною, цікавою. Але потрібно зважати на те, що не з усіх сторін ми додаємо такі бліки, акценти, а вибираємо тільки якусь одну, от, наприклад, одну частинку зверху, уже знизу не потрібно. Тому що якщо з усіх сторін розпочати робити такі деталі, вона буде просто ряба, а нам потрібно виділити акценти, там сконцентруватися так на якісь певні деталі і зробити її більш яскравою, цікавою. І з таким чином я промальовую практично всю роботу. Що іще я використовую? Сухий чистий пензлик, це може бути, до речі, якийсь, ну, трішки більше. Якщо я зараз малюю тонесеньким пензликом, я беру сухий більший пензлик, і я за допомогою сухенького пензлика розтушовую фарбу. Олійна фарба мені дуже подобається тим, що ми можемо створювати такі от різні ефекти. Ось. І таким чином практично не видно мазочків, але є сам об'ємчик, який притаманий піонам, пелюсточкам піонів. Ось. І ось так от сухеньким пензликом розтушовується фарба. Не знаю, видно на відео? Видно, видно. Ну так прям полутонів, так, ну, конкретно не видно, але ж ви так і робите ніжненько. От, тому, але видно, видно, пані Мирослава. Ось таким чином я промальовую свою роботу. Чудово. Ви знаєте, ми маємо запитання, і дякуємо вам, до речі, за запитання. Чи не підкажете, як отримувати саме той колір, як в реалії на полотні? Бо мені важко підібрати кольори. От, ну, таке серйозне запитання, пані Мирославе. Знаєте, я часто зіштовхуюся теж з тим, що дуже важко підібрати колір, навіть не із-за того, що там знайти важко потрібний відтінок, так, наприклад, там взяти будь-який фіолетовий, а іще крім того, що в нас є колір, в нас є світлота і в нас є яскравість кольору. Це на заняттях з дітками і з дорослими теж ми проходимо таку цікаву і корисну тему відносно кола Ітона. Коло Ітона – це такі, можливо, бачили спектр кольорів поділений, так? І дуже детально в книзі, я вам навіть зараз покажу, порекомендую книгу стосовно відтіночків цих, секундочку. Да, до речі, ну от саме це дуже гарна книга «Коло Ітона», да, вона так і називається, здається, «Кольорознавство». От, ось і... книжечка.
кольору. Так, ми його використовуємо дуже часто. І що я маю на увазі, коли шукаю відтіночок? Потрібно розуміти, яка має бути яскравість відтінка. Якщо нам потрібен чистий, насичений відтінок, можна брати практично з тюбика відтінок. Або брати чисті відтіночки, чисті яскраві, змішувати між собою, і ми отримуємо таким чином чистий, яскравий відтінок. Але коли нам потрібен такий легкий, ніжний відтіночок, він не має бути яскравим, потрібно додавати трішки протилежного відтінку по цьому колу. Тобто ми беремо відтіночок червоний, навпроти знаходиться, що зараз я вам скажу, навпроти червоного, зелений, трішечки додаємо і втрачається яскравість. Також, якщо це дуже світлі відтінки, можна додавати бежеві. Будь-які бежеві відтіночки, вони теж забирають яскравість. Створюється оця от пастельність відтінку. Якщо додавати в яскравий відтінок трішки тілесних відтіночків, ось таких, такого плану, вони зменшують, втрачають свою яскравість. Це якщо стосовно світлих. Якщо стосовно темних, то просто трішки протилежного відтінку і яскравість втрачається. І це особисто мені в роботі допомагає. Потрібно, крім відтінка, визначити, наскільки він має бути світлий, темний і наскільки яскравий, або навпаки, ніжний такий от пастельний відтіночок. Чудово. Не знаю, може... Це насправді таке ємке запитання, і на нього дуже складно відповісти, тому що кольорознавство – це, ну, ціла наука. От, і, до речі, от рекомендуємо вам книжку, да, яку показала пані Мирослава. І, до речі, для студентів академії видавництво Art Hoots надає 10%, да, на придбання цієї книжки. Тому, якщо вам цікаво, можете написати академії в особисті повідомлення. Да, хочу придбати книжку Ітена. От, надайте мені промокод, і ми вам надішлемо промокод, тому що ну, я навіть і не знаю цього, да. Так, теж подивитися, ще можна. Так. Це ну, дуже приємно, і ми дякуємо за співпрацю видавництву Art Hoots, тому що, ну, насправді там багато корисної літератури вони видають, да, і, до речі, українською мовою вже дуже приємно. От, і надають нашим студенткам саме знижку по промокоду 10%, да, здається, 10%. Ну, так ви собі будете знати, да, якщо захочете, то, будь ласка, звертайтеся з великим бажанням, і це вам допоможе. Да, ви пишете, що не завантажується на сайті, да? Ви знаєте, може потрібно перезавантажити браузер, бо в мене також чомусь не завантажилось. Але ось зараз після ефіру обов'язково буде, перевіримо, да, що там сталося, тому що насправді щось не з хвилинку, щось в мене пропадає, там ще є в нас запитання. А тіні також кажуть краще протилежним кольором малювати. Я так є таке. Якщо ми малюємо сам предмет теплими відтінками, тінь має бути холодними. І навпаки, якщо предмет холодних відтінків, тінь тоді прописується теплими відтіночками. Бувають виключення з правил, але найчастіше так саме таким чином прописується, промальовується деталі. І ще стосовно відтінків, будь-який предмет, який ми малюємо, наприклад, візьмемо вазочку. Я буду малювати і буду розповідати. Візьмемо вазочку, вона має якийсь базовий певний колір, але десь на світлі вона світліша, в тіні темніша. Плюс є рефлекси, це коли предмети, які знаходяться поряд, віддають свої відтіночки, так? Ось, рефлексують.
І коли ми зображуємо ось цю вазочку, потрібно для себе розділити, де є світло, півтінь, тінь. І саме півтінь, ось оцю от частинку, де в нас півтінь, зображувати ось таким кольором, як є в реальності на вазі, цей базовий колір вази. І тоді і світло, і тінь можна змінювати відтінки, але людський мозок, коли він дивиться на картину, він сприймає вазу саме потрібного відтінку, саме такого, як він є. Тоді, коли цей відтіночок є на півтіні. Ось такі от моменти, нюанси. Насправді є дуже багато цікавого, що можна постійно, напевно, безкінечно вивчати, щось цікаве нове знаходити, використовувати в роботі. Ось. І ще стосовно відтіночків, знаєте, деколи буває таке, що я знаходжу відтінки навіть тоді, коли я їх не шукаю. От, наприклад, я там малюю щось, намішую якийсь відтіночок певний, а в результаті в мене виходить зовсім інший. З однієї сторони, ну, не той відтінок, на який я очікувала. З однієї сторони це якби трішки засмучує, а з іншої сторони це є досвід. І таким чином я деякі відтінки для себе знаходжу нові і просто потім в роботі їх використовую. Є такий відтінок зеленого, смарагдовий. Я його сам по собі, чистий відтінок смарагдового, дуже не люблю. Він мені не подобається і особисто для мене він агресивний. І в роботах я його майже не використовую ніколи. Але я одного разу взяла саме цей смарагдовий відтінок і зрозуміла, наскільки він крутий в роботі при змішуванні відтінків. Коли до смарагдового додаєш відтінки жовтого, блакитного, різні відтінки, він настільки багатий, він настільки дає величезний спектр кольорів зеленого, що от чисте я не використовую, але ось так от випадково в роботі я зрозуміла, що за допомогою того смарагдового можна досягнути таких ефектів, яких не досягнеш при інших відтіночках зеленого. Так що я вам дуже рекомендую експериментувати, змішувати відтінки між собою і знаходити свої от композиції, свої такі от поєднання, які от саме для вас будуть працювати так, як вам подобається, як вам того хочеться. Чудово, от бачите, дуже добре, що ви згадали про цю книжку, тому що вона насправді дуже корисна. Ви, друзі, напишіть академії особисті повідомлення, да? І ми вам надішлемо посилання і надішлемо вам промокод. Далі бачила, далі ще є тут запитання. І, до речі, якщо от зараз вас зацікавив курс з Мирославою Волощук «Квіти олією», да? Ви можете в особисті повідомлення написати слово «Ірис», і ми також вам зразу надішлемо посилання на цей міні-курс. Ну, або коли ми вже збережемо цей ефір, да, ви зможете написати під цим ефіром слово «Ірис». Просто в коментарях, і ми зразу ж вам надішлемо посилання в особисті повідомлення. От. А от нас ще тут запитують, а ви можете показати півтінь? Зараз хвилинку, бо щось погано видно, да. Показати, де півтінь кольору вазочки на картині. От вам розумію, да, тому що камера не дуже гарно передає кольори, але, ну, можливо. Так. Ну, саме на цій картині тут вазочка є скляна. Ось, так. Я, напевно, зараз вам на іншій своїй роботі покажу, тому що тут півтіні, бліки, вони трішки по-іншому показуються. А ось моя картина, яку я теж, над якою я зараз працюю. Вау!
От так, показовіше буде, насправді, так. Так, можна буде краще так помітити саме ваза. І от про що я кажу. Є базовий колір вази, так? І будь-який предмет має світло, півтінь, тінь, тіньову частинку і блік. І хоча тіньова частинка синя, така доволі темна, холодна синя, півтінь має такий блакитний відтіночок. І саме він дозволяє оку сприймати от вазу саме ось такою блакитною. Це якщо брати по вазочці конкретно. Так само тканинка, драпіровочка, так? Дивіться, вона має різні відтіночки, так? Тут є і світленькі рожеві, і темні такі майже сіро-сині відтіночки. Ось. Але півтінь, якщо взяти ось півтінь, так? Вона така от сіро-рожева. І вже наше око сприймає, що це саме ось такий колір півтіні, ось, є базовим основним кольором тканинки, що тканина саме ось такого відтіночку. Вау! Щиро дякую. От відповіли ви на запитання, Мирослава. І це також дуже показово, тому що особливо початківці плутаються, і це зрозуміло. Да, дякую. Ось тканинка тут, так? Є світло. Світло, от воно таке світло бірюзове, є напівтінь і є глибока тінь. Наше око, дивлячись, аналізуючи цю картину, сприймає зразу півтінь, колір півтіні як базовий колір саме цієї тканини, що ця тканина ось такого кольору. Тут десь на нього падає світло, воно світліше, там темніше, але колір тканини ось такий. Супер. Ось. Дякую вам за відповідь. І, друзі, насправді от рекомендуємо вам повернутися і подивитися першу частину цього ефіру саме тоді, коли Мирослава починала малювати цю картину. І там також є дуже багато пояснень, просто не хочеться повторюватися, і Мирослава показувала і палітру, з якою працює, і кольори, і початок роботи. От, і там багато, багато було в нас пояснень, і цей прямий ефір є у Мирослави в акаунті, і є також в акаунті Open Art Academy, тобто просто рекомендуємо вам подивитися його. От, і він буде такий дуже корисний. Да. Буде такий дуже корисний. Як можна подивитись перші ефіри. Заходите в акаунт Open Art Academy в Instagram, переходите на ту сторіночку, там де рілси, там де відео, і ви побачите його там, він так і називається, прямий ефір, майстер-клас, квітковий натюрморт з Мирославою Волощук. От. Краса пишуть нам, дякуємо вам. Насправді це такий чарівна техніка, вона потребує трішечки більшого часу, тому що йде покроковий живопис за допомогою лісування. От. Багато мистечок. Так, кажіть, Мирослава. Так, в мене в роботі завжди кілька картин. Я над однією не працюю. В мене є по 5-6. Є роботи такі, які я працюю, залишаю, тому що мені потрібен час для того, щоб повернутися потім до неї. Ось, і в загальному от кілька картин, над якими я працюю. Чому? Тому що техніка така доволі складна. І потребує часу, коли от мені потрібно, щоб один шар висох, і я працювала над іншим. Ось, для того, щоб можна було гарненько там розмазати, де потрібно, щоб нижній шар уже не чіплявся і не змішувався. Інколи мені потрібно навпаки по-сирому, щоб ці свої шари фарби
перемішувались між собою. І тому в мене в роботі завжди є кілька картин. Ось, і попрацювала над однією, відклала, працюю над іншою. На різних стадіях. Одна робота може бути на стадії ескізів, інша на стадії імприматури. І ось таким от чином, ось постійно я і не встигаю втомитися від картини, тому що одна така от робота займає по часу, ну, напевно, десь до 2 тижнів. Угу. Ось. Чудово. Так. І це насправді також класно, те, що ви розповіли і поділилися своїм досвідом, що, ну, протягом якогось періоду ви працюєте над декількома роботами. Зробили одні деталі, перейшли на другу роботу. І, ну, це також, ну, така гарна порада і вам такий гарний лайфхак. Друзі, я хочу вам ще раз нагадати, пані Мирослава створила для Open Art Академії цікавий послідовний такий курс «Квіти олією». І там ви намалюєте 4 квітки. І якщо вам цікаво дізнатися деталі, і ми запрошуємо вас на цей міні-курс, якщо вам цікаво дізнатися деталі, ви можете написати в особисті повідомлення слово «Ірис», і ми надішлемо вам деталі саме цього курсу. Да. Мирослава, і я б ще, може, є така змога якось так, ну, от показати, от зараз видно повну картину, і скажіть ще, будь ласочка, ви ще будете її допрацьовувати, будете ще робити якісь завершальні етапи, а вже ж так? Ну так, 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 я буду допрацьовувати, тому що це така доволі кропітка робота, і далі я буду працювати таким пензликом, не знаю, видно вам, яка товщина пензлика. Вау, так, самі тоненькі моменти такі от будуть ще тоншим пензликом прописуватись, і відповідно уже на камеру їх просто не буде видно, якщо я буду такими ще дрібнішими. Але так я ще буду далі працювати над цією картиною. Будемо вам дуже вдячні, коли вже буде фінішний етап. Ви нам її гарнюню сфотографуйте, а ми її поставимо в сторіс і обов'язково, ну, покажемо вам, друзі. Добре? Добре, добре, домовилися, зроблю. Супер, супер, це буде чудово. Щиро дякуємо вам, пані Мирослава, що ви ділитесь з нами цим досвідом. І маємо надію, що ви запишете такий майстер-клас саме голландського живопису, послідовного, технікою лісування. І запрошуємо вас, друзі, на курс «Квіти олією». Щиро дякуємо вам за ваш досвід, пані Мирослава. Дякую. Я думаю, що на сьогодні ефір ми можемо завершувати, тому що я можу промальовувати ці деталі ще дуже довго, щоб уже вас не втомлювати, а вже готову картину я обов'язково сфотографую і покажу. Дякуємо вам. До нових зустрічей, друзі. Дякуємо, що ви були з нами. На все добре. До побачення. Дякую.